Ну що, друзі, крайній поєдинок. Кучма, удар! Сидоренко на місці. Ну, ось перший момент у Кристала. Удар! Момент, ну, зараз Микита Рибак. Не забиває. Кучма та пограничник, хто з них буде пробувати. Удар! Вище воріт, пограничник пробиває. Кепські центри. Ліворуч, переведення на фланг, подача, небезпечно. Скепський момент, який зараз сейв Старушкевича. Продовжте далі цей поєдинок. Саме в коректній формі дивитися. Зараз логує. Передача в центр, Скепський, удар. Вище воріт прибіє. Довгань вибиває. Відбавляння знову за гравцем Ротокорця на військарний майданчик. Небезпечно, Воробей не... Не в такорця, атака флангом. Шиш проходить. Можна на Скепського. Скепський з льоту пробиває. Старушкевич рятує. Рибак. Не вдається добити. Рибак. Рибак. Момент. Удар. Старушкевич на місці. Момент, Рибак на майданчику, Грасоменко, Рибак таки протискає в цьому епізоді. 1-0 Микита Рибак. Ну і зараз забиває Рибак такі голи. І... Момент, Рибак на майданчику, Грасоменко. Бігра зараз Кучму, Скепський на хід Вороб'ю, Расоменко, Воробей один на один. Старушкевич, герой епізоду, рятує в цьому моменті. Ну, зараз здавалося Воробей. Момент, Селюк! Селюк і зараз Сидоренко вже рятує. Рятує свою команду Ростислав Сидоренко. Ну, ось перше. Момент і ось так, Кристал зрівнює рахунок, 1-1. Я Воробей. Закидає праворуч. Кіпконцентр Скепський. Скепський проходить, іде далі. Класно, зараз закидає ліворуч. Навіс. Скепський, удар! І м'яч сітці. Ось так, зараз майстер. Денис Скепський. Я Воробей. Закидає праворуч. Кіпконцентр Скепський. Скепський проходить, іде далі. Класно, зараз. Передача на Скепського. Скепський виводить зараз на побачення гравця своєї команди. Вихід віч-навіч. Отже, момент, удар і 3-1. 3-1, але положення поза грою. Передача на Скепського. Скепський виводить зараз на побачення гравця своєї команди.
1-1 проти захисника Ротокорця. Буде шукати нагоду для удару. Кучма, удар! Сидоренко рятує в цьому епізоді. І зараз таки розхитав Роман Кучма за праворучного партнера. Подача. Рибак на майданчику. Рибак на Шиша. Шиш пробиває і на сітці. 3-1. Олександр Шиш забиває третій гол. Зараз проволочного партнера. Подача. Рибак на майданчику. Коміною поки що передача праворуч. Момент, можна забивати четвертий, ну тут Сергій Старушкевич залишає в грі свою команду. Хвостом повертає на Логвина, на віз. Мяч в карну мідачку, Півторацький, Скепський, на місці Старушкевич. Ну зараз вдигання Рибака. Расименко проти нього, ну це фол, це жовта картка. Ну і зараз Коботня та Герасименко апелюють, сперечаються стосовно рішення партнера. Коботня говорить, що, мовляв, я був там, можна було спокійно залишати на мене. Полтарацький на партнера праворуч, той далі в дотик. Момент 4-1. 4-1, Микита Рибак зараз з льоту і поперечено забиває четвертий гол. Ну і зараз Ротокорець. Полтарацький на партнера праворуч, той далі в дотик. Кристал на своїй половині поля, Хоботнів вперед, помилка при передачі, Скепський на Вороб'я, Воробей в дотик, забігання Логвина, Логвин на партнера, Рибак, 5-1, Микита Рибак забиває п'ятий гол. І хитрик, Кристал на своїй половині поля, Хоботнів вперед, помилка при передачі, Скепський. Скепський на Вороб'я, Воробей. Локов проти нього. Чма прибирає суперника, грає на пограничного. Пограничний, що придумає зараз Тимур, пробиває. Ваник на місці. Ну і зараз хороша атака. Передача ліворуч, момент. І рахунок стає ще більше. У нас 1-6. Це вже забуває Олександр Шиш. Передача ліворуч, момент. Скепський приймає, пробиває Скепський і залітає м'яч в ворота. Ну неймовірний гол зараз, неймовірний просто красень гол від Дениса Скепського. Просто професоре, Денис Скепський. Скепський приймає. Постріл.
Ще один момент на місці. Старошкевич. Раціру такор, це Селюк. Тон. Цован. Пробиває вище воріт. Ну попади зараз вище на воріт, впевнений, що був би. Удар вище воріт. Подивимося, як буде. Принаймні, друге коло нам обіцяє бути дуже-дуже цікавим, враховуючи те, що команд фактично 6. Тому все цікаве в наступні вихідні. Ну, ці вихідні можемо фактично потроху підбивати підсумки. Отже, удар. І 2-7 стає рахунок. 2-7, Роман Кучма. Отже, удар. Ну ось момент. Не залітає гол. Момент, Логвин на партнера, удар. Забиває. Восьмий гол, команда Рутакоріці. Момент, Логвин. Грає на Кучму. Кучма пробиває, удар вище воріт. І на цьому поєдинок завершується. 2-8, команда Рута Корець перемагає. Дякуємо всім за ігру.